значить буде веселинка! Хвилинка для дитинки! І разом з вами Федорко і Аеліта. Ви знаєте, ми сьогодні хочемо з вами поговорити про не зовсім маленьких і середніх, а про зовсім великих. Великих таких. І не зовсім великих, напевне, а трішки вже стареньких. Таких от стареньких. Так, для наших дорогих бабусь. Я надіюся, що в кожного з вас є бабуся. Ой, є багато бабусь, дуже багато бабусь. Скільки дітей, стільки бабусь. Але, Ленечку, може бути не одна бабуся, може бути дві бабусі, а може бути три бабусі. От це щастя мати три бабусі. Три спонсори. Кожний спонсор бабуся дає шоколадку, морозиву, цукерки. Ви знаєте, я вам скажу, що дуже добре мати багато бабусь, бо від трьох бабусь можна отримати три цукерки, три порції морозива. Ой-ой-ой. А ще кожна бабуся може тобі щось смачненьке приготувати. Левчику, я знаю, що ти в нас дуже талановитий хлопчик. І в тебе є пісенька про бабусю. Я дуже талановитий. В мене музичні вуха. Ось які в мене музичні. Ну ще, з такими вухами. Не а давай заспіваємо пісню для наших бабусь, а дітки нас підтримають. Для найдорожчих, найкращих бабусь у світі звучить ця пісенька. А ви, діточки, співаєте з нами і так голосно, тому що бабусі наші старенькі, глухенькі і трішки не дочувають. Так, разом моя бабця.
наші смачненькі, і дякую, що на ніч читаєте нам казочки. А дітки дуже гарно голосно співали. Молодці! Ви знаєте, чули не тільки бабусі, а навіть і ми чули. Де Ходорко і Еліта, о, аж вуха, так у нас дзвенять від того, що ви так співали голосно. Тепер увесь світ почує цю пісню і буде співати. Тому що ця пісня прозвучала на передачі «Хвилинка для дитинки» від Кадрика і Аеліти. Заходьте до нас в гості, ми будемо з нетерпінням на вас чекати. З нетерпінням!